Осередок почуттів та казкових краєвидів для більшості черкасців і останній плацдарм для смертників. Улюблене місце фотосесій закоханих пар «Міст кохання» в черкаському парку «Сосновий бір» уже давно зажив сумної слави. За роки існування конструкції з її допомогою пішли з життя десятки містян. Сьогодні стався черговий трагічний випадок. З мосту упала жінка. Чому самогубців притягує саме міст? Та чи можливо зупинити смерті? Дивіться. Ці кадри зняті нагрудною камерою поліціянтів. Правоохоронці працюють на місці події. Це близько 10 години надійшло повідомлення, що виявлено тіло жінки біля мосту в одному з парків міста Черкаси. Жінка була вже мертва, її тіло доставлено до моргу нашої лікарні. За даним фактом зараз вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Поліцію викликав сторож парку. Він та ще кілька працівників бачили, як сталася трагедія. Вони саме працювали під мостом. Вона летіла, вони там робили от такі ручейки, динозаври, іспугалися, в шокі. Вона перелізла через закриті ворота, зайшла на мост і пригнула. 45 отак. Ну, я дивився на неї. Чим приваблює самогубців міст кохання, черкаський історик має свою версію. В 1937 році тут масово розстрілювали ворогів радянської влади. Старі люди згадували, що справді то було огорожене місце, куди ночами привозили вантажівками розстріляних людей. Щоб запобігти самогубствам, торік комунальне підприємство дирекція парків встановили ворота на підйомах до мосту. На ніч їх замикають. Питання безпеки вирішити таким чином, щоб встановити грати, які будуть не давати можливості людям потрапляти на мост в нічний час. Але, як свідчить сумна статистика, і зачинені ворота не рятують. Торік здійснили самогубство, стрибнувши з мосту шестеро черкащан. Цьогоріч уже четверо. Яна Лимаренко, Олег Клименко, Черкаська служба новин.